Angkatan bersenjata Ukraina bersumpah merebut kembali daerah yang dikuasai Rusia. Salah satu wilayah yang dikuasai Rusia adalah Volnovakha. Kami akan berjuang untuk pahlawan kota Ukraina Volnovakha, yang untuk sementara diduduki oleh penjajah Rusia. Kita akan menang. Mari kita rebut kembali, tulis keterangan resmi Kementerian Pertahanan Ukraina dikutip Tribun Timur hari ini. Volnovakha adalah kota kecil di Ukraina. Pusat administrasi Volnovakha Rayon, salah satu dari 18 distrik di Oblast Donetsk. Sebelum invasi Rusia ke Ukraina, populasi kota itu adalah 21.441 orang. Selama invasi, banyak infrastruktur kota rusak parah, dengan beberapa laporan menggambarkan kota itu hancur. Pada tanggal 12 Maret tahun 2022, Gubernur Oblast Donetsk Pavlo Kirilenko menyatakan bahwa kota itu telah hancur total. Pada tanggal 21 Maret Rusia Today melaporkan bahwa kota itu masih ada, meskipun rusak parah, dan telah direbut oleh pasukan Donetsk. Sementara Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky dalam pernyataan terbarunya Kamis tanggal 31 Maret meminta angkatan bersenjata tidak terpengaruh pernyataan Rusia untuk menarik mundur pasukannya. Perang sepertinya akan bergeser ke wilayah Luhansk dan Donetsk atau Donbas. Zelensky menegaskan Rusia menarik pasukan bukan karena hal lain melainkan kekuatan pertahanan Ukraina yang solid. Kita tidak akan menyerahkan semeter pun tanah air kita kepada penjajah, kata Zelensky via media resminya dikutip Tribun Timur. Ми знаємо, що це не відведення, а наслідки вигнання, наслідки роботи наших захисників. Але також бачимо, що у цей же час відбувається накопичування російських військ для нових ударів на Донбасі. І до цього ми готуємось. Ми нікому не віримо у жодні красиві словесні конструкції. Є реальна ситуація на полі бою, і зараз це найголовніше. Ми нічого не віддамо і будемо боротися за кожен метр нашої землі, за кожну нашу людину. У такій ситуації, в якій зараз перебуває наша держава, не повинно бути таких дискусій, до яких суспільство і наш політикум звикли у мирний час. Якщо хтось робить вигляд, ніби може повчати наші Збройні Сили України, як воювати, як протистояти ворогу, то найкращий шлях – це зробити – відправитись на поле бою безпосередньо. Не з крісла вдома чи в тому місці, куди виїхали за безпекою, а з реальних бойових зіткнень. Якщо до цього не готові, не варто і починати повчати наших захисників та наших захисниць. Сьогодні у мене був дуже активний дипломатичний день. Складний, пріоритети відомі. Їх 3: зброя для України, нові санкції проти Росії та фінансова підтримка для нашої держави. Відбулася розмова з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом. Дуже детальна, тривала годину. Звичайно, подякував Сполученим Штатам за новий пакет гуманітарної допомоги обсягом в $1 мільярд США і додаткові $500 мільйонів прямої бюджетної підтримки. І наголосив на тому, що саме зараз переломний момент. Я назвав президенту Байдену, що необхідно Україні, і був максимально щирий з ним. Для нас принципова підтримка Сполучених Штатів. І зараз особливо важливо підставити плече Україні, показати всю могутність демократичного світу. І якщо ми хочемо боротися за свободу разом, то тоді ми просимо у наших партнерів. А якщо ми реально виборюємо свободу та захист для демократії разом, то ми маємо право вимагати допомогу у цей переломний непростий момент. Танки, літаки, артилерійські системи. Свобода має бути озброєною не гірше, ніж тиранія. Про це сьогодні говорив також у зверненні до парламенту народу Норвегії. Однієї з держав, яка підтримала нас відчутно, закликав ще допомагати Україні. Також зброєю, також санкціями проти Російської Федерації. Говорив сьогодні з президентом Єгипту та зі спадкоємним принцем Об'єднаних Арабських Еміратів. Роблю і робитиму все, щоб наш народ міг захищатися, поки не відновить справедливість на українській землі та в Чорноморському регіоні. Це наш фундаментальний інтерес, це наше виживання. Саме за виживання українського народу ми зараз і боремось. У цій війні без будь-яких перебільшень, вітчизняній війні проти Росії.
І зараз хочу зазначити ще декілька важливих речей. Перше, є ті, хто працює разом з усіма на оборону держави, на те, щоб Україна могла вибороти своє майбутнє. Ми цінуємо роботу кожної такої людини. А є ті, хто даремно витрачає час і працює тільки на те, щоб залишатись при посаді. Сьогодні я підписав перший указ про відкликання такої людини, такого посла України з Марокко. Також повернуто посла з Грузії. При всій повазі, не буде зброї, не буде санкцій, не буде обмежень для російського бізнесу. Шукайте, будь ласка, іншу роботу. Чекаю конкретних результатів в найближчі дні від роботи наших представників у Латинській Америці, на Близькому Сході, у Південно-Східній Азії та у країнах Африки. Таких же результатів днями чекаю від військових аташе. Дипломатичний фронт – це один з ключових фронтів. І всі там мають працювати максимально ефективно на перемогу і допомогу нашої армії. Як кожен наш захисник на полі бою, так і кожен на дипломатичному фронті. І друге, вже традиційно сьогодні перед записом цього звернення за поданням головнокомандуючого підписав указ про відзначення державними нагородами наших військових. 122 захисника, з них 23 посмертно. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні!